вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня вівторка, 7 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали чоловіка, який скоїв напад на автозаправну станцію. І змусив віддати йому всі кошти з каси. Волонтери локомотиву передали пікап бійцям 93-ї бригади «Холодний Яр». Є люди, які об'єднуються надалі, і ми можемо разом зробити допомогу для військових. Скільки грошей вдалося виручити на благодійному аукціоні у Нижньовербіській територіальній громаді? Багато лотів передали самі військовослужбовці. Про це та інше детальніше далі. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали розбійника, який скоїв напад на автозаправну станцію. На пошук зловмисника був орієнтований увесь особовий склад Долинської та Калузької поліцій. Більше розкаже Андрій Яцьків, начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. На Прикарпатті поліцейські оперативно затримали розбійника, який скоїв напад на автозаправну станцію. Нападник приїхав на своєму автомобілі на АЗС, де вчинив розбійний напад. Після скоєного покинув місце злочину. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців, за лічені години фігуранта оперативно затримали. Подія сталася на території автозаправної станції в місті Долина. В приміщенні заправки чоловік, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, почав вимагати в оператора віддати мобільний телефон. Потім розбійник підійшов до касової зони, витягнув предмет, схожий на ніж, та спрямував на жінку-касира. І змусив віддати йому всі кошти з каси – понад 10 тисяч гривень. Забравши готівку, мобільний телефон, нападник поспішно покинув автозаправну станцію та поїхав у невідомому напрямку на автомобілі. На пошук зловмисника був орієнтований весь особовий склад Долинської та Калузької поліції. Отримавши оперативну інформацію, поліцейські в селі Піло, що у Калузькому районі, зупинили автомобіль Toyota Yaris, в якому, ймовірно, пересувався нападник. Інформація підтвердилась. За кермом автівки перебував 37-річний житель Долини. Також при огляді транспортного засобу поліцейські виявили викрадені грошові кошти, ніж та пістолет, якими погрожував розбійник. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Калуша вже оголосили затриманому підозру за частиною 4 статті 187 розбій, вчинений в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере чоловікові запобіжний захід. На Прикарпатті збільшилася кількість нещасних випадків, пов'язаних із використанням газу у побуті. Головні причини трагедій – відсутність технічного обслуговування внутрішніх мереж у будинках, самовільна установка, заміна і підключення газових приладів, несправні чи заклеєні димові та вентиляційні канали, використання газових приладів не за призначенням. Більше розкажуть наші журналісти. Як свідчить статистика, левова частка нещасних випадків у період опалювального сезону трапляються з вини споживачів, які, нехтуючи власною безпекою та безпекою рідних, не дотримуються елементарних правил безпечної експлуатації газових приладів. На жаль, майже у кожного четвертого жителя Коломийщини досі не перевірені димові та вентиляційні канали. А це пряма загроза для їхнього життя, повідомляють в Коломийському управлінні експлуатації газового господарства Івано-Франківської філії газмережі. Окремо хотів би наголосити на відповідальність за утримання димових вентиляційних каналів. Вона покладається чинним законодавством виключно на власників будівлі. Якщо це житловий будинок індивідуальний, тобто власник будівлі повинен провести щорічне обстеження, один примірний акт надати в управління газового господарства. Якщо це стосується багатоквартирних житлових будинків, в даному випадку відповідальність покладається на управляючі компанії, так звані, чи ОСББ. Там, де вони відсутні, знову ж, ця відповідальність покладається на жильців, власників квартир. На даний час у нас подано порядка 75% загальної кількості багатоквартирних будинків акти на димові вентиляційні канали. Тобто ми розуміємо, що ми зайшли в опалювальний період і ще 25% мешканців не надали нам таких актів. Особливо пильними мають бути користувачі димохідних газових приладів. На відміну від турбокотлів, які для згорання газу використовують повітря з вулиці і виводять продукти згорання на вулицю, димохідні котли для функціонування використовують кімнатне повітря, а продукти згорання виводяться в димоходи. При несправних димоходах та вентканалах шкідливі продукти горіння замість того, щоб виводитися назовні, накопичуються в приміщенні. І як наслідок відбувається отруєння чадним газом. Ми розуміємо, що при згоранні газу, для згорання газу, для повного згорання газу, необхідна присутність кисню. Тобто неповне згорання газу при відсутності достатньої кількості кисню призводить до утворення так званого чадного газу, який
40 разів швидше заміщує клітини кисню у крові і призводить до втрати свідомості і летальних наслідків. Він без запаху, без кольору. Тому ми окремо хочемо ще зауважити, що в місцях встановлення димохідних газових приладів необхідно для безпеки громадян встановлювати сигналізатори мікроконцентрації чадного та природнього газу, що сигналізує при найменших утвореннях концентрацій у приміщенні, воно сигналізує про його наявність, відповідно дає змогу громадянам вчасно реагувати і, як то кажуть, запобігти нещасним випадкам чи якихось травматизму при використанні газу в побуті. Ще однією частою причиною нещасних випадків є самочинна газифікація – перестановка, заміна та ремонт газового обладнання. Наголошую на тому, що будь-яке втручання газорозподільчу мережу, в мережу будинкових систем постачання не допускається самовільне, виключно після звернення у Коломийського управління газогосподарства для отримання необхідних дозвільних документів, технічних умов розроблення проєктної документації. Не допускається також встановлення примусової вентиляції в приміщеннях, де встановлені димохідні газові прилади, тому що воно може спричинити так звану зворотню тягу. Не допускається використання несправних газових приладів, використання плит, які передбачені виключно для приготування їжі, для опалення приміщень. Також не передбачається самовільне перепланування будівель та споруд, де встановлені газові прилади, тому що кожен газовий прилад має свою характеристику, яка передбачає як об'єм, в якому знаходиться приміщення, так і цільове використання даного приміщення. Важливо не забувати і про технічне обслуговування внутрішніх газових мереж. Як свідчить статистика, у більшості помешкань прикарпатців, де газовики провели техобслуговування внутрішніх мереж, виявили витоки газу. Найчастіше, зазначають фахівці, витоки знаходять на газових кранах. А наявність витоків – пряма небезпека для життя і здоров'я людей. Тому закликають не зволікати з укладанням договорів, а подбати про власну безпеку. Для повного убезпечення належного проходження опалювального періоду та і в цілому використання газових приладів на протязі року, споживач повинен провести технічне обслуговування як внутрібудинкових мереж газопостачання в багатоквартирних будинках, це стосується ОСББ, так і по квартирних, так і індивідуальних будинках необхідно провести технічне обслуговування. Даний вид послуг є вільним на ринку, його надають спеціалізовані організації, в тому числі і Коломийське управління газогосподарства Івано-Франківської філії газорозподільчих мереж України. Начальник Коломийського управління експлуатації газового господарства Володимир Нижник наголошує на відповідальності споживачів за справність експлуатації газового обладнання. І тільки щорічне обстеження мережі є гарантією безпеки використання газу у побуті. Вже 7-ме авто на фронт передали волонтери локомотиву. Це 35-й виїзд благодійників від початку війни. Пікап придбали для бійців 93-ї окремої бригади «Холодний Яр». Деталі дізнавалися мої колеги. Збір на автівку для холодноярівців команда єдиного волонтерського центру «Локомотиву» розпочала одразу після повернення з Херсону. За 12 днів вдалося знайти необхідні 150 тисяч гривень, пригадує волонтер Ігор Костюк. Ми купили даний автомобіль, ми його обслужили, поварили, все повністю ТО провели, пофарбували. Дорогою відвідали й позиції коломийських едельвейсів на Донецькому напрямку. Завезли чимало корисних речей, зокрема й персональні пакунки, продовжує Ігор Костюк. 5 локацій, яких ми відвідуємо. Також адресні посилки, де коломияни зверталися до нас, щоб які воюють там на сході, рідні передають посилки, то ми ще адресно передаємо також з руки в руки їм з дому посилки. Зв'язок між військовослужбовцями та цивільними не може бути розірваний, зазначає капелан отець Сергій Дмитрук. Адже солдати в окопах зараз особливо потребують опіки та підтримки, зокрема й духовної. Ми не можемо бути байдужими. Ми просто всі маємо сьогодні звернути, скажімо, свій погляд і свої всі старання, намагання, як там, так і тут, бути такому, знаєте, в унісон дихати з нашими бійцями і в будь-який спосіб, чи це транспортом, чи це навіть харчами, чи це те, що потрібно хлопцям сьогодні, маємо старатися їм допомогти і забезпечити. Коломияни в цьому контексті активні. Зараз до громади на підйомі, проте так було не завжди, додає Ігор Костюк. Був певний період, де люди чи то зневірились, повіривши у швидку перемогу, був такий спад.
Зараз, якщо брати наших холомиян, я дуже вдячний. Буквально якийсь ми оголошуємо збір, чи є допомога. Тут видзванюють, пишуть і діти, і школи збирають, і прості мешканці. Тому підтримка війська зараз важить навіть більше, ніж у лютому 2022-го, переконана координаторка центру Юлія Грицьків. Я рада, що ми в тилу можемо зараз, цей час, коли війна повномасштабно триває так довго, і коли відчувається вже сильніший спад того, що люди менше допомагають, я дуже рада, я щиро рада за те, що є люди, які об'єднуються надалі, і ми можемо разом зробити допомогу для військових. Юлія Марциновська, Андрій Гарощук, події НТК. 77-й окремий батальйон 102-ї бригади просить про допомогу. Вони на передових позиціях із 14 квітня 2022 року і брали участь у боях на Донбасі, визволенні Харківщини, а зараз відважно воюють на Запорізькому фронті, де міцно тримають свої позиції, кожен день піддаючись артообстрілам та штурмовим діям. Та хлопці не віддають ні сантиметра нашої землі. Зараз виникла критична потреба у технічних засобах розвідки та комплектуючих нічні дрони, виносні антени для FPV, зарядні станції та інші речі. Для придбання важливої техніки потрібно не менше 1 мільйон гривень. Номер картки ви бачите на екрані. Всім вітання. Ми підрозділи розвідки відкриваємо збір на потреби нашого підрозділу в зв'язку з тим, що настають холода, темний період доби. Ми дуже потребуємо нічних дронів і різнодопоміжного обладнання у зв'язку з тим, що у нас відбулися втрати спорядження, обладнання. Самотужки ми не можемо покрити такий великий об'єм в короткий термін. Через то запрошуємо вас, всіх бажаючих, хто нас знає, любить, підтримує, допомогти нам. Дякую. У Нижньовербіцькій територіальній громаді відбувся благодійний аукціон. Для учасників торгів представили 25 лотів. Що продавали та скільки грошей виручили для Збройних сил України, розкажемо у сюжеті. Військово-порохова гільза із зображенням архангела Гавриїла та гербом 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ось такий лот від Івана Луцика. На благодійному аукціоні, який організували у Нижньовербіцькій територіальній громаді. Художник каже, закладав глибокий зміст та сенс у цю роботу. Її продали за 15 тисяч гривень. Коли ти на то дивишся, ти не уявляєш, що це як бойова гільза, яка приносить людям смерть. Ти ніби забуваєш про то, на як витвір мистецтва. Футболки футболістів вже 7 років колекціонує Остап Свищук. Встиг зібрати вже понад 150 цього ексклюзивного спортивного одягу. Один із цінних екземплярів завдяки колекціонеру серед лотів благодійного аукціону, який влаштували заради допомоги Збройним силам України. Його викупили за 30 тисяч гривень. Футболка гравця Юхима Коноплі. Він після матчу Україна-Македонія цю футболку якраз передав і залишили автографи Андрій Шевченко, який був присутній на тому матчі. Ну і всі зірки – Олександр Зінченко, Михайло Мудрик і так далі. Ну, тобто ціла збірна розписалася на ній. Ми її оформили у рамку. Загалом учасникам аукціону запропонували придбати 250 лотів, розповідає Іван Олексюк, співорганізатор заходу. Багато лотів передали самі військовослужбовці з Нижньовербіцького ОТГ, багато митців, які є коломийські, також є митець з територіальної громади. Надавали лоти з радістю, тому що всі гроші зібрані підуть на хлопців з Нижньовербіцького ТГ. Ініціативністю мешканців громади дуже пишається керівник об'єднання Ярослав М'якущак. Важка війна, пекельна. Маємо загинувших хлопців, що дуже гірко, маємо безвісти пропавших. Сумно, страшно, але ми спільними зусиллями повинні ми докладатися і не забувати. Загалом вдалося виручити 429 тисяч 710 гривень. За найбільшу суму викупили прапор з підписами військових з Нижньовербіцької громади – 100 тисяч гривень. Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Вперед до перемоги. Слава Україні!